Іржа на металевих поверхнях, головний біль, запаморочення та навіть опіки легенів. Мешканці сіл Херсонщини скаржаться на шкідливі викиди заводу «Кримський титан», який працює поруч з ними на окупованій території півострову. Херсонська обладміністрація взяла проби ґрунту, води та повітря біля заводу «Титан» та чекає на результати аналізів. У представництві президента України в Криму вважають, завод треба взагалі закрити. Біля небезпечного підприємства побувала і наша знімальна група. Кримський титан від села Преображенка, що на Херсонщині, зовсім поруч. Місцеві кажуть, вдень вітер з боку заводу ніс пил, від якого дерло у горлі, а уночі з'явився туман, від якого іржавіло все металеве, а людям ставало зле. Поржавіло тут і тут ось зелене все. Да, ось на пальці, бачите, яке. Жирний блеск був і на воротах, і на проволокі, і дерева попадали, листя пожовтіли. Самопочуття погане було, головокруження. Пані Степанида розповідає, вона спочатку відчувала неприємний присмак у роті, а потім їй погіршало. Ожог легких. Я ездила, делала снимок, у меня действительно ожог легких. И вчерашний день, допустим, я ездила на скорую, потому что мне плохо до такой степени было, что температура поднялась, и рвота была целый день. Затока Сиваш навпроти заводу, з якої той бере воду, обміліла настільки, що на місці води пасуться корови, показує селищний голова. Обмілів і кислотонакопувач титану. Токсичний осад раніше знаходився під водою, ймовірно, від нього зараз і потерпає Північний Крим та Чаплинський район Херсонщини. Вчора ми були обратно в тому кислотонакопителі, брали заміри. Была экология, Держпродслужба, они взяли анализы воды, земли. Туда сброс, там нету воды, земля або отходы зеленого цвета и с таким легким налетом коричневого. Вот. Там все находились, никому там плохо не было. Проби води, повітря та ґрунту взяли і біля титану. У представництві ж президента України в Криму вважають, завод взагалі не має працювати, бо впливає на екологію, але державою не контролюється. Це ганебна ситуація, коли крадуться ресурси, коли порушується законодавство у сфері окупованих територій, коли забруднюється середовище і страждає здоров'я населення. Це все буде припинено. Результати аналізів води, повітря та ґрунту на кислотонакопувачі заводу «Титан» мають бути отримані за 2 тижні. Роман Спірідонов, Євген Кучеров, Заман, АТР.